Надо поснять перед записями, блядь. Сука, так подожди. Закрито. О, ціпан, що ти в дівчачому, блядь, робиш нахуй? Чим зайнятий? Що в тебе з настроєння? Бачу, ти якийсь сумний. Штани не знімаю, треба втрати корчик. Тебе забор? Я знаю дуже цікавий затіп. Його дуже сильно рекламують в нашому телебаченні. Це дуфалак. Так? Нічого собі. Дай вітрик, хто є? Зараз, подожди, я зараз тобі одолю дуфалак. Бачиш? На, вдуй, блядь. Що таке? О! О! Як ще хочеш, добре, как? Не забудь про дуфалак. О, вийшло. Дуфалак, то я ще такав.